коли десь приблизно рік тому я з вами перший раз робила передачу, то постійно така от була думка, що от ніхто не розуміє там цієї музики. Зараз що змінилося в цьому плані? Нічого. Як ви гадаєте? Абсолютно нічого не змінилося в цьому плані. Тобто ми як були на одному потребительському рівні, скажімо так, так ми і стали зараз. Тобто ми до сих пор глубоко непрофессиональные музыканты. У нас нету там площадок каких-то постоянных. Непрофессиональные он имеет в виду в том плане, что мы что не работаем за деньги. Вернее, работаем не за деньги. Я считаю, что работа в студии и живые концерты, они взаимосвязаны. У нормальных музыкантов не бывает, что преобладает одно и будет к другому, потому что, например, если в студии вскрываются все там тонкости, там неточности, вот, и делается музыка профессионально, это именно по звучанию, она должна быть, ну, как бы копеечка в копеечку, то живое выступление допускает там некоторые промахи. Но в живом выступлении для меня самое главное — это контакт с слушателем. Это немаловажно. Я считаю, что это основное. Ну, подача музыкантов на сцене. Ты там просто показываешь, кто ты есть на самом деле. Дело в том, что в студии, например, если ты что-то там, какой-то кусочек не выигрываешь, например, ты его можешь просто-напросто неделю отработать и переписать. На концерте такого не допускается. А вот как зараз выглядит Моторола? Прекрасно. Очень красивые мы все. Да, чудесно. Здоровье? Можно хорошо себя чувствуем. Когда не пьем водку. Кстати, наш любимый напиток – это водка. Да, действительно. А по поводу, как выглядит Моторола на сегодняшний день, как группа, вот, на сегодняшний день у нас работает прекрасный барабанщик Сережа Лебедь, вот, Саша Буднецкий – вокал. Не барабанщик. Не барабанщик. Игорь Лысый, раньше он был ритм-гитаристом. На сегодняшний день это супер бас-гитарист группы Моторола. Ну спасибо, вот. Спасибо. Можно я его представлю? Угу. Сергей Присяжный. Просто Сеня можно. Да. Вы плануете, например, внести какие-то стилевые изменения в вашу музыку? А это время должно показать. Почему? Я думаю, мы будем в скором времени рейв играть, кстати. А, да, в принципе. Мы же собирались. Игоря выгонять, Лебедя. Да, мы выгоняем. А, то есть, в принципе, вам бас уже не знадобиться. Зачем? Там такие клавиши, так? Да, клавиши, ну и гитара там. А компьютерная там? Сеня будет петь, а я буду на гитаре играть. Компьютерная будет обработка, это уже на студии. Вот. Ну и будем выступать, соответственно, под фанеру. Да, вдвоем. То есть, это та музыка, где записаны все инструменты, а уже вокал, да, а вокал уже будет живой. Да. То есть Саша будет петь, я буду там что-то подкрикивать и на гитаре там чуть-чуть. Таня, так ты не поняла, я буду осуществлять руководство, понимаешь? Ага. То есть я из группы не ухожу. Да, размечтался. Но если серьезно, дело в том, что очень популярным стало среди роковых команд, вот именно на сегодняшний день, говорить о том, что они переходят в разряд техно-команд. Вот. Мы записали альбом, мы его будем укатывать, мы будем его представлять по разным городам, я надеюсь, и мы будем работать в этом же течение. Вовка! Значит так, Сенечка, что я у вас прошу? Ваши враждане вообще, на каком месте сейчас на территории, а не смотрите территорию? На восьмом. Ну, ты же говорили, что уже... Нет, без него не получится. Не надо. Перед вами Моторола. Хлопці, як ваше враження, як ви себе почуваєте після свого виступу?
классно. Классно вообще, впервые так нас там встречали в зале, там вроде так и узнают наши песенки там. Вот. Классно. Единственное, что плохо, то, что мы работали под минусовую фонограмму. Вот. То есть очень трудно коллективу, который всю жизнь работает вживую, и тут первое выступление такое серьезное вот, под фонограмму. То есть мало того, что нужно было петь и подпевать там что-то в кассу, так еще нужно было слушать фонограмму, чтобы попасть в нее. Вот. А так, в принципе, хорошо. По-перше, я хочу вибачити за те, що ми працювали під фонограму. Я співав вживу, повірте. Ось собі губу мікрофону розбив. Все. Так співав. І що ви скажете про те, що ви з'явилися на території А? Що це для вас? Для нас? Ой! Для нас, ну, просто можливість показати зрителю України, що в місті Хмельницькому существує така група, як Моторола, яка грає. Взагалі існує да. Місто Хмельницький. Да, що дійсно. Після Пономарьова знаєш, що існує Хмельницький. Рок-н-рол. Ну, крім того, тут крім Пономарьова, тут є рок-н-рол. Пусть знає, що крові, да. Джаз є. Кльовий такий джаз. Просто ж такий грає Моторола. І далеко не попсовий, скажімо. Я колись так чула. Хтось мені з вас сказав, що в Києві сказали, що ви граєте панк. Що ви на це скажете? В чому то не прави? Мені пофіг, що ми граємо, чесно кажучи. Ми собі, то, що ми придумали, ми собі граємо. А як це хто назве, це вже їхнє діло. Тобто це діло за критиками музикальними. Що ми граємо взагалі? Так, а тепер мені, будь ласка, останні свої новини. Що у вас новенького з'явилось? Так, конкретно. О, альбом, зараз. А, дійсно, в мене теж діти є з касета. Так, після випроса остановимо. Шо у вас? Только альбом, все? Да, но так дело в том, что мало того, что альбом. Еще киевская компания НАК. Хорошо, расскажешь. Давай, начинай. Оце най... Головніша новина, так можна розвернути, тут є така штучка, косата. І показати конверт, який печатан в Польщі. Розгортається такого, гарненько, можна собі на стіну прибити там. А можна я тебе переб'ю? Ти мені скажи, воно тільки як? Воно вже продається? Має продаватись сьогоднішнього дня. Має продаватись. Сьогоднішнього дня. Ще новина така, що права на цей тираж купила київська компанія НАК. І тепер це... Може, треба казати? А, хай скаже. Тепер її можна купити не тільки в Хмельницькому, але й в Києві теж. Взагалі, які пісні входять в цей альбом? Пісні різні. За останні півтора року, мабуть, ми зібрали такі, на наш погляд, найкращі речі. І закатали сюди. Тут 12 пісень. Пісеньок. Так. Общий час. Там виходить десь 41 хвилина. Кому цікаво? Спеціально для патріотів. Да. І не тільки патріотів. Тих, хто любить забавлятися. Взагалі не патріотів. Вся касета. Купляйте і слухайте. Будете мати масу задоволення. А потім нам скажете, як воно. Добре чи ні? Якщо ви будете мати задоволення, то навпаки не задоволення будете мати. Якщо ви думаєте, що це все, ви глибоко... Я ще хочу от щось питати. Да-да-да. Ой. Ти мене своїм поглядом цього вибив. Почекай. Ні, почекай, я потім це спитаю. Ти відкрий, щоб я так потім спитала це. Почекай, що хотіла спитати? А, які ваші найближчі плани? Взагалі територія, коли ви з'явилися, там що змінило там, окрім цього контракту, ти кажеш, з цією фірмою НАК? А, нічого. Нікуди не збираєтесь поїхати? Поки що не знаю. Збираємось на руту. Так собі потихесеньку готуємося. Ага. На червону руту, на фінал. Вже точно є число, коли вона буде? Точно нема. Знаємо, що наприкінці квітня. Десь 29 цього. Квітня починається конкурс рок-музики. Ні, десь 30-го, по-моєму. 29-го. 30-го, по-моєму. 29-го. 29-го. Сашко, ти не правий. 20... Ти що? Я розумію, ви зараз не... Сашко, успокойся. Сашко, скажи. До речі, хотілося б сказати, що ми готуємо нову програму на Червону руту. Це зовсім новий такий стиль у нас, потроху вимальовується. Ані, щоб вони тебе не розірвали. Це означає, тут написано never again, тобто ніколи більше.
і тут написано «No future for нацизм». Нема майбутнього в нацизму, так. Це антифашистська футболка. Дякую. Прошу.